Після таких гарних доповідей. Хотілося би зробити якусь таку, може, підсумкову, неформальну нашу зустріч провести. Я зараз розумію, що ми, мабуть, пізно анонс зробили. І дивлячись в чат, я розумію, що вимагати інтерактивності буде надмірно, тому ми спробуємо трошечки підкоригувати заплановану у нас роботу. І цю всю підсумкову зустріч я би хотів провести під такою назвою «Цифрові пристрої, що під капотом». Ну, в даному випадку називається це «Under the Hood». Я Плющай Олександр, працюю в Київському академічному університеті в лабораторії нових методів аналізу матеріалів. І, в принципі, так склалося, що в нас зараз є велика потреба у створенні цифрових таких пристроїв, які називаються Human Machine Interface, для створення такого робочого місця, нехай це буде оператора, який буде керувати або промисловим, або науковим обладнанням, включаючи віддалений доступ, щоб можна було через інтернет мати доступ до обладнання. І хотів би я почати. Ви вже, мабуть, чули від Алесандро і від Андрія про процес напівпровідниковий виробничий процес в цілому. Як ви бачите на слайді, він полягає і в розробці дизайнерськими бюро цифрових пристроїв як такових. Бачите кілька кроків, пов'язаних з безпосереднім виготовленням самих пристроїв. Бачите, що є тут в нас такі нюанси, як окремо виділене їх упакування, ну і тестування, і, мабуть, тут ще не зображено, але дуже важлива така є річ, яка маркетинг і логістика, які доводять кінцевий продукт до споживача. Ну, змушений зізнатися, я не придавав доволі важливого цьому значення, але так може статися, що навіть самий класний продукт не буде про нього достатньо відомо, і він не знайде свого споживача. Для чого я це все хочу зараз вам показати? Зараз існує така проблема, чи потрібно Україні зробити на напівпровідникове виробництво? Ну, я думаю, у кожного відповідь очевидна. А я би хотів сказати, що постановка такого питання, вона неправильна. Чому? Гляньте, будь ласка, ось у нас внизу слайда показано, що треба для впровадження, для виготовлення, треба, щоб ми отримали такі ось кремнієві заготовки, які на фабрику приходять у вигляді пластин. Ну, не так і ж багато контор у всьому світі, які можуть виготовляти достатньо якісні для сучасних виробничих норм такі заготовки. В Україні, звісно ж, їх не виготовляють. Потім, для виробництва потрібні різні хімікати і гази. Причому, стосовно чистоти того ж аргону, треба чистота 99 і там після коми дев'яток багато дуже чисті потрібні гази. Відповідно, для якихось інших потреб, в тому числі лабораторних, таку чистоту не потрібно. І теж так само виробники, які гарантовано постачають такої чистоти речовини, їх теж небагато. І, в принципі, вони усі завантажені по саму макушку. До напівпровідникового виробництва потрібно, ну, дуже специфічні хімічні речовини. І так само, оскільки вони це не мінеральне добриво, які всі будуть купляти,
І це не нафта і бензин, і мастила, які будуть купляти, купляли і будуть купляти. Це дуже специфічні речовини, які призначені саме для напівпровідникового виробництва. Окремо стоїть питання, щоб побудувати фабрику, це дуже тривала і дуже дорога процедура. Скажімо, Taiwan Manufacturing Superconducting Company зобов'язалася в США побудувати фабрику. Це вже триває кілька років, і вони ледь-ледь підійшли до перших тестових зразків, наскільки я пам'ятаю. Тобто без зовнішнього донора технології побудувати на сучасних нормах фабрику, ну, думаю, що неможливо. І ще одне таке питання. Надпівпровідникова фабрика, вона не може, скажімо, ну, ось ми тиждень виготовляємо, а потім десь на місяць станемо, а потім з подвоєною швидкістю будемо ще щось виготовляти. Напівпровідникова фабрика, вона повинна весь час виготовляти, бо навіть простої вона споживає і електроенергію, і гази, і треба підтримувати вакуум. Якщо вона стане, то там довготривалий процес відновлення, перевірки і наладки. І треба казати, чи питання про напівпровідникову виробництво в Україні повинно, на мій погляд, звучати так: чи вдасться інтегруватися в Україні в якийсь з ланцюгів виробництва? То було б дуже добре, оскільки напівпровідникове виробництво, я не згадав, це воно потребує дуже висококваліфікованих кадрів. Там процес переналаштування, скажімо, з одного виробу на інший потребує, ну, доволі високої кваліфікації інженерів. І інженерна школа, скажімо, на тому ж Тайвані, вона навчає і випускає доволі велику кількість молодих спеціалістів, які знаходять швидко собі місце. Ну, ми з вами. Олександро нам розповідав дуже багато про цифровий дизайн. Андрій нам розповідав про тестування. Ми зараз ще в них перейти далі. Глянемо на структуру таку укрупнену на провідникової промисловості. Є так звані безфабричні компанії. Може, хтось може привести приклад? Fabless companies. NVIDIA. Всі знають, що ще. Qualcomm. Добре. Добре, достатньо. І, відповідно, є виробничі підприємства. Ми про них зараз і говорили. Далі виділяють виробники інтегрованих пристроїв. Окремо виділяють конструкторські бюро, бо робота по дизайну цифрових пристроїв – це окрема, вимагає окремих навичок робота. Як я вже казав, дуже важливі постачальники обладнання та матеріалів. Ну, мабуть, вам дуже всім відомо, що сучасне літографічне обладнання виробляється єдиною компанією в Нідерландах. І там стоїть черга. І просто так, слухайте, дайте нам хоч одну таку літографічну машину, не вдасться. Треба буде, а, отримати дозвіл, це непросто, і, б, постояти в черзі. Ну і, звісно, окремим чином відбувається корпусування і пакування, і для цього є певні окремі компанії, які займаються пакуванням та випробуванням. Ну, відповідно, тут вказані кінцеві споживачі, бо змісту випускати якусь непровідникову промисловість, якісь напівпровідникові приводи немає. Ну і гляньте, будь ласка, тут окремим пунктом вказані галузеві консорціуми та організації стандартизації. Це дуже важлива річ. І давайте ось так швидко глянемо. Ось топ-10 найбільш крупних і грошовитих компаній. Ну, ні в кого сумніву, я думаю, не викликає, що Taiwanian Semiconductor Manufacturing Company, вона сама грошовита. І розташована, зверну вашу увагу, де Тайвань. Потім
Samsung. Samsung доволі така цікава компанія. Вона має своє дизайнерське бюро і має свої виробничі потужності. Причому, ну, можна сказати, що вони передові. Хоча, я так розумію, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company трошечки попереду. Наскільки я розумію, коли NVIDIA при випуску, здається, 2000-ї серії чи 1000-ї, розподілила чіпи між Samsung і Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, у Samsung був вихід і поменше, і, Це на втечі. мабуть, 2000. Ось, Samsung розташований у Південній Кореї. Далі такий гігант, як Intel. Ну, справді гігант, але він всього-навсього третій. Він також має вертикально інтегровану всю систему непорівникового виробництва, розташована в Сполучених Штатах Америки. Далі йде SK Hynix, також в Північній Кореї. І далі от всі пішли Fabless, NVIDIA, Qualcomm, Broadcom, а Micron, мабуть, має своє виробництво, погано пам'ятаю. І це все розташовані, ну, власне, в лідерах технології, в лідерах кваліфікованої робочої сили, це в Сполучених Штатах Америки. Ну, це була інтерактивна частина, я так розумію, ми і трошечки скоротимо через те, що ми виділили Андрію час. Ну, як ви бачите, від ідеї до реалізації є кілька певних етапів. Як ви вже зрозуміли, тестування, в якому є дуже важливим і відбувається на різних етапах. І для виконання всього циклу розробки цифрових пристроїв це, ну, потрібно доволі таке, якщо це справді пристрій такий складний, ну, повинна дизайнерська група працювати, в якій кожен буде з близьким і не тільки, бажано не тільки спеціалістом в якійсь своїй області, починаючи від архітект, закінчуючи там добрими навичками для оптимізації проекту для виробництва. Ну, будівельними цеглинами, звісно ж, є логічні елементи. Тут, якщо ми хочемо подивитися, що ж там під капотом, почнемо з логічних вентилів. Є такий класний логічний елемент, як буфер. Ну, здавалося, ось там вказано його логічний вираз і таблиця істинності, які описують функціонал. Ну і що тут такого? Ну, немає сигналу на вході, не буде на виході. Є сигнал на вході, є на виході. Ну, якщо ми намалюємо там дріт, ну ж буде якась різниця. Давайте, от я вас спитаю, яка ж тут різниця цього буфера від простого дроту? Ну, зберігання якийсь час сигналу чи якось. Ні, це комбінаційна логіка, яка виходи залежить від поточних значень на вході. Секвенційна логіка комірки пам'яті, тригери – це щось інше. Ну, ще разочок давайте подумаємо. Хтось інший. Добре, Михайло зараз нам розповість. Ну і давайте швиденько пробіжимо. Воно буде потрібно трошки пізніше. Це інвертор, відповідно, ось таблиця істинності. Це елемент І. Це більш цікавий елемент, він дозволяє в залежності від ходів, значень на ході, отримати ось таблицю істинності функціонал зображення. Елемент або, елемент виключно або, ну і ось, мабуть, основні логічні елементи. Ну і в принципі можна обмежитися якоюсь невеличкою кількістю логічних елементів і з них побудувати всю схему, включаючи суматори, включаючи регістри, включаючи елементи пам'яті, схеми суву, лічильники. Це не проблема. І я би хотів скористатися такою ось нагодою, що
принципі, дизайнери дуже веселі і люди з юмором. Ну, маленький приклад. Ось вам елемент. А хлопці вже знають. Добре. Може, хтось це не знає. Ось у вас елемент N. Питання. Чому логічний елемент I не може працювати суддєю? Складне питання. Ну, геть не в тему, да? Ну, давайте я вам покажу таблицю істинності and. Ні, ти. Суддя повинен ухвалити рішення на користь однієї з сторін. Тому що він не зможе ухвалити. Добре. В принципі, цифровий дизайн, він дуже цікавий з іншого боку. Цікавий він тим, що ґрунтується на певних рівнях абстракції. Сучасні цифрові пристрої, вони дуже мають багато елементів, вони дуже складні. І ось як Андрій правильно зауважив, те, щоб тільки його протестувати всебічно, потребувалося б там десяток або більше років в залежності від його складності. Тому там застосовуються різні засоби, щоб якось це можна було зробити достатнім чином. І підхід для того, щоб вирішити цю складність, ось головні пункти я виділив це абстракція, дисципліна, ієрархічність, модульність і регулярність. Надто багато інформації. І без такого підходу неможливо було б так добре розвинути, досягти такої надійності в цифрових пристроях. Ось я вам покажу, добре відомо, мабуть, всі, хто читав в інтернеті або книжки, от таку табличку, яка показує рівні абстракції. Ну, ви бачите, що на самому нижньому рівні абстракції лежать закони фізики, квантової механіки, електродинаміки. На їх основі можна зрозуміти і побудувати напівпровідникові пристрої, які об'єднуються вже, тут рівень окремо виділен, абстракції як аналогової комірки. Далі ми переходимо на наступний рівень абстракції. З чим пов'язаний цей перехід? Аналоговий сигнал, він змінюється неперервно. Здавалося, неперервна зміна сигнала дозволяє нескінченну кількість інформації, в неї задає допомогу і передавати. Ну, звісно, це ж не так, оскільки на аналоговий сигнал весь час діє спотворення, шум, наводки і так далі. І якщо не користатися якимись додатковими пристроями, які зменшують або там при понижених температурах, ну, кількість інформації обмежується там приблизно 10 біт, що ну, так не дуже багато. А перехід до двійкового представлення, тобто можливо, там були такі ідеї, що можна було б створити і не тільки двійкові машини, а й трійкові, але так сталося, що ну, в принципі, прототипи вже були. Чому їх не довели до ладу, і чому вони не почали конкурувати? Ну, я так для себе відповіді не отримав. Ну, так сталося, що трійкові домінують. І далі вже ви бачите, ми з вами переглянули логічні елементи, це Digital Circuits, які основою вже до інших функціональних схем, таких як суматори та інші, яку називають логіку. І далі вже ще більше рівні абстракції, це рівень мікроархітектури і рівень архітектури. Архітектурний рівень – це то, як бачить обчислювальний пристрій програміст. Він бачить його як регістри і набори команд. А мікроархітектура – це вже реалізація архітектури. Тобто архітектуру x86 можна реалізувати або iCore, або AMD Ryzen. Та ні, ще трошечки хочу сказати тут. Ну і відповідно між користувачем і залізом ми маємо рівень абстракції, це операційна система, і вже то, що безпосередньо на з чим працює користувач, це рівень програмного забезпечення. Тут ось цей слайд з рівнями абстракції запозичений.
І там Алесандро пропонував якісь книжки, які можна почитати. Ми забули спитати Андрія, але в нього на слайді було там внизу показано, яку він книжку використав. Я вам хочу порекомендувати не ідеальну, дуже не ідеальну книжку, але вона читається. І от я вважаю, що сама краща та книжка, яку зміг дочитати до кінця. Ну, краще не зміг, не змусив, а дочитав, ну, кого як виходить. І ось вам пропоную. Це Сара Харріс, Девід Харріс, Digital Design and Computer Architecture. Є в кількох варіантах. RISC-V. Це така доволі свіжа архітектура, і років 10, вона дуже популярна, і ви навіть можете замовити собі платки, запустити на них Linux, і буде у вас дешевий файл-сервер, веб-сервер, чи щось ще. А Є, можна питання? будь ласка. А чи буде викладена ця презентація минула, яку пан Андрій показував десь на вашому сайті? Ми попросили всіх нам надіслати презентації. Я думаю, що будуть викладені. І я думаю, що в нас вже викладені записи в YouTube на каналі КАУ. А презентація Добре. на сторінці КАУ теж буде. Дякую. Будь ласка. Да. Подивіться, будь ласка, є версія для ARM. В принципі, це все різк архітектури, великої надмірної різниці між ними немає. Якщо ви ознайомились з якоюсь одною, вивчите за потребу іншу, це без проблем. І є така байка: це Сара Харріс і Девід Харріс, це викладачі з великим досвідом роботи, але вони не родичі. І як ця книжка вийшла? Ну, вони десь зустрілися, спитали, як тебе звуть, Сара Харріс, а тебе як звуть Девід Харріс. Цікаво, давай напишемо книжку. А, ти що робиш? Цифровий дизайн, IT теж, давай напишемо книжку. Отак от їхній проект запрацював. Ну, це не все. Що тут дуже важливо? Після кожної глави там є така цікава частина, як питання для співбесіди. Ну, це окрема річ взагалі, особливо, якщо це пов'язано з цифровим дизайном, якщо ви приходите і ви собі шукаєте з цього приводу роботи, ну, чесно кажучи, на певні питання треба обов'язково давати правильні відповіді. Вони пропонують такі відповіді. І якщо так сталося, що ваш викладач використовує цю книжку, є така цікава фішка, що в них є GitHub, Problem Solution, Additional Materials, Presentation і так далі. Ну, тобто можна швидко, достатньо якісно отримати собі уявлення, отримати навички. І ось ви питали. Там всі приклади наводяться: System Verilog і VHDL. Добре, давайте далі. Дисципліна статична. Ну, слово дисципліна, воно завжди, як ви правильно собі міркуєте, пов'язане з якимись обмеженнями. Ми на себе накладаємо обмеження, наче робимо собі погано, наче робимо шкоді нашій роботі, але дотримуючись цих обмежень. Ми можемо отримати якусь неочевидну зараз, а дуже корисну надалі вигоду. Дистатична дисципліна, вона стверджує, що повинно логічно допустимим входом кожен елемент схеми повинен видавати логічно допустимі виходи. Ну, я думаю, це, якщо ви хоч трошечки з цифровою електронікою знайомі, вам більш-менш знайомо, ми швиденько торкнемося її далі. І другий пункт це використовувати треба обмежені діапазони напруг для представлення дискретних значень. Ну, ми з вами ж згадали, що в принципі зараз домінує двійковий комп'ютер. Що малося на увазі ця дисципліна? Використовувати треба логічні рівні. Тобто, ми маємо, як вам, я думаю, вже добре відомо. Представлені напругою або струмом дві величини, яка позначається 0 та 1. І у всіх цифрових схемах ви завжди в позначеннях знайдете є земля, яка вважається нулем, і є сигнал високого рівня. Він зазвичай приймається як сигнал як рівень напруга живлення, позначається як VDD. Ну, в принципі. У більшості випадків це
5 вольт, але не завжди. І ми про це трошечки поговоримо пізніше. Ну, ось це такий ідеальний світ, як у фізиці, це яка ідеальна модель. Де ж відхилення? Де воно закінчується? Питання. При протіканні струму є завжди якісь наводки, є якісь втрати через опір, багато всяких інших проблем. Якщо сигнал буде менше 5 вольт, ну тут пропонується 4, 9 і 9. Як його трактувати? Нуль чи одиниця? Ну, тут зрозуміло, нехай це буде одиниця. А тоді питання: а якщо менше, а якщо ще менше, а якщо ще менше? Ну і тут вихід простий. Ми з вами вже згадували, що є такі там процедури стандартизації. І ось прийнято, і кожен виробник для себе встановлює і дотримується деяких таких ось домовленостей відносно цих рівнів. І вибір цих рівнів повинен бути осмислений. Не можна там сказати там 25% згори, 25% знизу, нам буде добре. Він повинен залежати від того, наскільки буде ефективно протистояти завадам та шумам. Ну, от то, що ми казали, причини виникнення струмів, шумів і падіння сигналу. І ось отут ідея відображена, яким чином реалізується це встановлення рівня. Ви бачите, що в нас є джерело і приймач. І згідно статичної дисципліни, в нас джерело повинно видавати сигнал гарантовано, який потрапляє. Ось ви бачите, сигнал високого рівня, він показаний, називається Logic High Output Range. А сигнал низького рівня, тобто нуль, гарантовано повинен потрапляти в Logic Low Output Range. Відповідно, на вході приймача, як ви бачите, приймач повинен трактувати це з деяким запасом, тобто діапазон Logic High Input Range і відповідно Logic Low Input Range, вони ширші. І ось ця різниця, вона якраз дозволяє, щоб наявний струм трактувався вірно і не відбулося помилкового спрацьовування цифрової схеми. Давайте глянемо, така є характеристика, називається передавальною, і на ній можна, тут зображений сигнал горизонталі на вході, це у нас традиційно позначені літерами латинського алфавіту від початку, це VA, і Y – це традиційно показаний вихід, позначається так вихід комбінаційної логіки. Ідеальний буфер, як ви бачите, він повинен переключатися, ну, строго на VDD навпіл, на половині. Реальна ситуація стверджує те, що наростання і спадання струму відбувається на якомусь проміжку часу. І де ж тут будуть оці діапазони? Ось ви бачите показані такі точки нульового підсилення Unity Gain Points 45, дотична має нахил 45 градусів. Ну, їх логічно вибрати, бо, скажімо, якщо ми йдемо від сигналу високого рівня, після точки 45 градусів починається швидке раптове спадання. І незручно буде. І, відповідно, якщо ми накладемо... Що ж таке? Підкажіть мені, як позбутися. Це хай сплотінг мені контролс. Чому перелікує? Вище. Отут? Ну, те, що ви відкрили скось? Отут. Тут, так. Хай name annotations. Ні, floating medium А, control. я побачив, дуже дякую. Ось. О, тепер все буде. І ось ви бачите, як ці рівні відповідають кривій передаточних характеристик. Давайте поговоримо про VDD. Ну, як ви бачите, що на початку напівпровідникової індустрії VDD було прийнято 5 вольт. Ну, тоді б це було б оптимально, але з покращенням літографічних норм, з ущільненням елементів, з зменшенням розміру транзисторів 5 вольт виявилось доволі великим. Погано було їм користуватися. Псувалися транзистори і перегрівалися, і багато споживали енергії. І поступово відбувалося зменшення до 3,3, 2,5. І я так думаю, що ви всі бачили, що ваші процесори, коли вони в стані спокою,
напруга зменшується там до 0,8-0,9. І є така процедура, особливо для ноутбуків, корисна, так звана даунвольтаж. Ви примусово робите на своєму ноутбуці напругу живлення, там, скажімо, на 0,1 менше, трошечки втрачаєте стабільність. Ну, доводити до страти стабільності не потрібно. Ви виграєте, навіть може статися так, що він буде більше в бусті, більше працювати часу і менше нагріватися. Ну, це так. І, як ви розумієте, є зараз сімейства надпровідникових чіпів, які працюють при різних напругах. Треба бути уважним, якщо ви між собою їх підключаєте. І ось я вам таку бородатий анекдот розповім, що чому треба бути обережним, коли ви підключаєте пристрої з різною напругою. Ну, вважається, що кожна мікросхема на фабриці отримає якийсь запас чарівного диму, і коли ви підключили і він вийшов з мікросхеми, ваш пристрій вже не буде працювати. Ну, давайте я покажу табличку. Ось головні сімейства чіпів, тобто транзисторна логіка, VDD, вона працює від 5 вольт. Complementary Metal Oxide Semiconductors від 5 вольт. І для сучасні сімейства, аналоги, яким я сказав, вже працюють при пониженому при пониженні на напрузі. Як ви бачите, це low voltage TTL і low voltage CMOS. Ну і, мабуть, кожен з вас в руках вже потримав мікроконтролер, спробує його запрограмувати. І отак сталося, що якщо ви берете, скажімо, сенсори, розраховані на Arduino, а у вас буде якась STM32 платка або якась платка FPGA, вона працює на відміну від 5 вольт Arduino при T3. Що треба робити? Ну, відповідно, треба перетворювач рівні. Це така ось, як ви бачите, платка, можна купити, під'єднати. Оце реальна така схемка, яка дозволяє підключити ультразвукові сенсори до... Це плата FPGA, наскільки я... А, да, так написано, плата FPGA. Ну і тут знов повинна була бути інтерактивна частина, мабуть, її ми скоротимо. Це, в принципі, знайомо кожному з курсу фізики. Лютий сором, якщо не знайомо. Це основана півпровідникової індустрії кремній. Принципово раніше були якісь пристрої на Германії, і вони досить ще виготовляються для високочастотних якихось пристроїв, транзистори, схем. Але зараз домінує кремній. І відповідно для отримання потрібних пристроїв кремній допують. Допують мишляком, і як ми на початку говорили, окрім просто заготовок з кремнію, потрібні правильні хімічні речовини. І мишляк – це яд. І якщо ви будете, скажімо, піклуватися, чи вам потрібно буде якось якимось розробляти план створення півпровідникової фабрики, вам треба буде домовлятися по екологічним нормам. Це треба щось з цим дозволи отримувати. І окрім того, щоб отримати льготи, треба ще буде договоритися з екологією, договоритися багато з чим. Основою всіх зараз надпровідникових схем є так звані метал окисел напівпровідник транзистору. Ось ви його поперечний переріз бачите. На підкладинці, зазвичай це підкладинка П-типу, проводять травлення травником, щоб отримати області Н-типу, напиляють ізолятор. Це зазвичай кремній О2. І вже, мабуть, доволі багато замість там
затвору, ось бачите, він позначений як гейт, використовують полікристалічний крем. Ну, така заміна відбулася зрозумілим чином, бо коли процеси відбувалися при високих температурах, металеве покриття на затворі, воно вело себе не дуже приємно. І ось ви бачите типове позначення там внизу NMOS транзистор. Працює наступним чином. Це в нас NMOS транзистор. Якщо на затвор подається 0, він виключений. Якщо на одиничку, на затвор подається сигнал високого рівня, транзистор включений. Ну, власне, нашу показую. Це ідеальний об'єкт для відтворення двозначної логіки. Є ще так звані P-MOS транзистори. Я не буду зосереджуватися, яким чином на ось цій P-підкладинці виготовляється осяяна область, яку потім додатково допують, щоб отримати P-області. Ви бачите, що він P-MOS транзистор, він працює в протилежному від NMOS транзистора. Коли на затворі 0, він відкритий, коли на затворі одиничка, він виключений. Тобто NMOS транзистор добре передає 0, оскільки з'єднує виток з землею, а PMOS добре передає одиницю. І ось це, власне, є ідея для створення добре працюючих пристроїв. Ви, мабуть, бачили, якщо ви згадаєте Алесандро, дуже-дуже-дуже такий класний зробив приклад переходу від аналогової електроніки до цифрової. Він розглянув ось таку схему, як ви бачите, з пари транзисторів N і P. Її можна використовувати як підсилювач, а відповідно в цифровій електроніці оце ось буде якраз функція інвертору. Може, хтось з вас зможе сказати, ось в нас є на вході 0 і 1. Яким чином будуть у нас транзистор PMOS, він позначений ось, бачите, P1 NMOS, і якими значення отримуємо на виході? Ну, на виході ми отримаємо значення інвертора 0,1 вход і 1,0 на виході. Щоб забезпечити це, що відбудеться з транзистором P і N? Михайло, почекайте. Олександр, зможете сказати? Ну, ви ідею зрозуміли. Я ідею зрозумів. Один стійкий до певних шумів, інший до інших. Давайте правильно будемо говорити. Добре передає 0 і добре передає 1. Так, тому, умовно кажучи, ми будемо подавати туди... Нехай на А в нас 0. На 0. Тоді ми маємо подавати сигнал на N, який добре передає 0, і він буде відповідати далі 0. А, хіба? тобто це там вмикається екран, і що? Закінчите думку. А, ні, ну і якщо мені треба передавати сигнал одиничку, то я відповідно зараз на PMOS подаю сигнал відповідний, і він не вартувався ще має. А як вас звуть? Дмитро. Дмитро, допоможете Олександру? Ну, значить, навпаки треба. Ну, тобто... Ну, да, інвертор. Або так, або так. Ну, добре, я не буду вам морочити голову. Інвертор, він має інвертувати. Тобто, це виходить, що якщо в мене 0 іде, то я маю вимкнути... А, ну, з'явилося. Да. Ну, так воно є, що в нас, якщо в нас виходить 0, то в нас, відповідно, запирається N-транзистор, бо 0, і відкривається P-транзистор, який підтягує вихід до високого рівня. І, відповідно, якщо одиниця, то P1 запирається, відкривається N1, який підтягує до землі. Ну що? Це і є цей комплементарі... Да, це, да, да, да. Це основа комплементарі металоксид семікондактор. Ну, тоді просто в мене там... Якби завжди цікаве питання, у вас є ось цей субстрат. І ви фактично, виходить, що в одному місці ви виготовляєте, ну, протравлюєте P, в іншому місці протравлюєте N. От мені дуже не хотілося це довго про це говорити, але ось починається зазвичай зараз все з P.
І якщо вам десь Угу. потрібно робити отакий транзистор, ви робите такі колодязі, які надмірно натравлюєте, щоб вони змінили провідність. А потім в колодязі робиться надлишок такого, щоб воно стало N, воно пересилює ТП. А потім вже формується. І, а цей процес, він якби за рахунок чого робиться? За рахунок бомбардування, типу, цими, ну, доконтами, чи навпаки, ну, тобто, Наскільки я розумію, це все хімічне. це хімічно. Да. Бомбардування – це якось воно… Ну, я думаю, що, ну, можливо, так точність буде краще, але я не знаю. Ну, мене цікавив саме цей процес. Хімічне. Хімічно, добре. Вам сподобалось, да? Ви вже готові відповісти на наступні такі саме запитання, да? Ну, добре, дивіться. Ось ви можете побачити, що тут ось така ось є ідея, що в нас P транзистори і N транзистори повинні якісь утворювати групи, і з них ми можемо робити схему. Ось оця ідея, що ми будемо мати входи, під'єднані до групи PMOS транзисторів і під'єднані до NMOS транзисторів. І відповідним чином, поєднуючи паралельно чи послідовно ці транзистори в верхній і в нижній схемі, ми отримуємо відповідно потрібну логічну схему. Ось для вас ще раз давайте спробуємо. Я скористаюся вашою безвідмовністю. Ось NAND-елемент, його логічна функція таблиця істинності показана. Ось схема. Ви бачите, що послідовно з'єднані NMOS транзистори, послідовно PMOS транзистори. Розгляньте оцю верхню і нижню разом. Коли в нас А і Б нулі, оця pull-down. Там на П. Значить, так я знову зову. Ще раз показати, що проводить добре. Not end. Це значить А. NMOS добре 0. PMOS добре 1. Давайте повернемося. Значить, PMOS там інвертується, це замість B має бути 1, тоді там буде 0. І подаватися на П. І П погано проводить 0. Тому він має бути вимкнений, мабуть. Я правда зараз? Я знову спитаю. А так, да. От, а N добре проводить 0, тому N буде проводити 0. Ну, тоді виходить, що B 0 A. Ну, pull-down network, це отак вийшло, що це N-транзистори, вони чомусь першу написані, а pull-up network підтягують до високого рівня. Pull-up network. Це ось ці P-транзистори. При 0-0. Добре, добре, добре. Добре, дуже вам дякую, що ви були терплячі і відповідали, як могли. Ось, ну і ось підсумуємо все, що ми сказали. Це один раз треба запам'ятати і більше до цього не повертатися. Це як табличка множення, вона повинна для електроніки бути в голові. Будова. Маємо source drain gate, NMOS PMOS транзистори, NMOS виключений, коли затвор 0, та включений, коли затвор 1, PMOS транзистор включений, коли затвор 0, ну, відповідно, навпаки до NMOS, і виключений, коли затвор 1, і можна запам'ятати мінімальний варіант. NMOS транзистор добре пропускають 0. PMOS транзистори добре пропускають 1. Пам'ятати, що на затвор подаються відповідні сигнали також. І тоді таке, як це сформулювати питання. Ну, можу від себе порадити, це треба трошечки покатати в голові, поки воно сяде. Ось, то, якщо його постійно використовувати, то воно забувається. А, це само собою. Що в нас далі? А, і ось підхід. Просто там, окрім напруги, ще є струми. Ну, тобто, це та потужність, яка подається сигналу на... Нашо про це думати зараз? У нас же цифрова абстракція, одинички і нулі. Як тільки ви починаєте заглиблюватися в цей рівень, це... Ну, я просто хотів спитати, я багато чув, що існують струми підкачки, типу, коли у вас... Про підкачки, вибачте, не знаю. Лікич Карен знає, підкачки це...
Це не до мене. Ні, ну в тому сенсі, що у вас там спотворюються сигнали, що ви постійно перемикаєте від транзистора до транзистора. От, ну там за рахунок дротів він може втрачатися на тепло, тому у вас там, ну, струми менше будуть, чи я не знаю, як знати. І ви маєте підводити додатково, щоб підтримати певний рівень сигналу, чи я не правий? Ну, ось ми починали, я частково зрозумів ваше питання, ми ось починали з оцієї ось штучки цікавої. Оце от і було питання, яка на вашу часткову відповідь. От у вас відбувається довга-довга передача сигналу, багато втрат. Що зробити? Якщо ми поставимо буфер, то він, якщо на нього приходить вход в цих рівнях, він гарантовано видає гарний вихід. І це, ну, як вам для інтернет-кабелів, це репітер, так у вас тут. Достатньо, так? Ну, тут принаймні на рівні абстракції, але мене хвилює, ну, типу, фізичні процеси, які там відбуваються, але можу це потім. Ну, це завжди цікаво. Але якщо ви розробкою займаєтеся, треба обмежитися якимсь рівнем абстракції, виходити з нього тільки за потреби. Добре. Інакше процес розробки стає важким і тривалим. Якщо взагалі завершується. Якщо взагалі завершується. Ну і ось давайте підсумуємо. Ось ця ось наша структура, де ми маємо систему PMOS-транзисторів, які роблять підтягування до одиниці NMOS-транзисторів, система транзисторів, які підтягують до землі. Ось приклади, ви бачите, вона масштабується. Ось якщо нам треба, навіть NAND з трьома входами, відповідно масштабується, ми маємо по три транзистори з'єднаних паралельно і послідовно. І зверну вашу увагу, що зараз кожен транзистор коштує кілька мікроцентів. Але, ну так, да, це особливості виробництва, їх масовості і так далі, кілька мікроцентів. Але сучасні, там, скажімо, NVIDIA GPU, він там, да, дуже багато. І ось оптимізація, в принципі, одна з її задач стає, ну, зменшити, спростити схему і зменшити її кількість, яка реалізується з допомогою транзисторів. Хочу також вам штовхнути таку ідею, що в принципі, P-транзистори вони повільніші, ніж N-транзистори. Ну, воно і зрозуміло, бо P-транзистори вони в основі мають діркову провідність. Там відбуваються перескоки між господи, вільними цими, коли допують чотиривалентним, тривалентним богом. Добре. І ідея полягає в тому, що коли в нас стає дуже-дуже багато P-транзисторів, особливо коли вони з'єднані ось послідовно, стає дуже повільна схема. І в нас одне плече N-транзисторів працює дуже швидко, особливо коли вони з'єднані паралельно, а P-транзистори повільно. Ну і в принципі є така ідея. Ми заміняємо всю схему P-транзисторів одним транзистором P. Він підібраний таким чином, що будь-який, ось на прикладі, ось справа ви бачите, будь-який включений N-транзистор, він гарантовано перетягує в низький рівень вихід. І це дозволяє отримати трошечки більш швидку систему. Ну і ось ви бачите, що треба підбирати транзистор таким чином, щоб в принципі було гарантовано потрапляння у ці дозволені, не в заборонену зону сигналів, а дозволені. Ну і ось давайте глянемо. У ці у нас транзистори, ви бачите, вони NOT, NAND, NOR, вони всі оберненої логіки. Ну, от так сталося, що комплементарі Metal Oxide Semiconductor, вони передають за допомогою цих мінімальної кількості транзисторів обернені функції. І щоб отримати AND або, вам потрібно додати ще інвертор. Відповідно, плюс два транзистори. І якщо ви хочете робити логічну схему оптимізувати, то вам потрібно буде на обернених цих логічних функціях це робити. Ось вам приклад.
Це у нас і або. Ну і це такий цікавий, хотів для вас, не часто зустрічається такий елемент, це перехідний логічний елемент. Ви бачите, він побудований з двох транзисторів, яких входи і витоки об'єднані, і їхні затвори під'єднані, таким, як вказано, чином до сигналу. І коли в нас цей на контролюючі входи подається одиниця, у нас він закритий, і відповідно коди 0, він відкритий. Дякую за увагу. Питання. Зараз, а які фізичні процеси, ну, типу, там якось пов'язано з рухливістю електронів, чого б, чи... Ну, дивіться, здалося. Процедура, ну, якщо з точки зору, вам потрібно, щоб електрон при дірковій провідності, є якась ймовірність, якої він звільниться з однієї положення, перейде на інше. І вона менша, ніж коли електрон розсіється і при своєму там при n-провідності. Це принципово. Ще раз. N добре передає 0. Мав показати, так. Да. Буде презентація. Презентація буде. Ну, ні, просто... Щоб вас задовольнити, будь ласка. N добре пропускають 0, P добре пропускають 1. Так. Може, в нас ті, хто онлайн, якісь питання будуть. В принципі, вже наша частина, де ми були, в нас доповіді, підбігає до кінця. Ми переходимо до практичної частини. Ну, якщо питань немає, дуже вам дякую, що ви були з нами, працювали з нами. Сподіваємося побачити вас в нас в гостях в КАУ, побачити вас на подіях і не тільки на цифровій електроніці. На все добре і закінчуємо трансляцію.